Саме біля цього будинку в селі Залісся чоловік облив бензином і підпалив автівку колишньої дружини та розбив сокирою усі вікна. Я дивилася телевізор, почула, що щось бахкає. Він, мабуть, сокирою топ по машині. Розбив стекло в машині і кинув туди, мабуть, бензин. Загорілася зразу машина, на полум'я загорілася. Тоді він почав бити вікна. І через вікно сокирою заліз до хати. У мене мама лежача, 83 роки. Я переживала так і за себе, і за маму. Людмила з колишнім чоловіком були у шлюбі 15 років, а вже 18 – як розлучені. Увесь цей час екс не давав їй спокою, бо живуть на одній вулиці. А що хотів чоловік? Можливо, кричав чи поговорити з вами? Все гроші, що гроші. Перший раз приходив, що 20 тисяч доларів маємо сплатити. За що? За що? От іменно, що 18 років ми розведені. Людмила зізнається, хвилювалася не так за автівку, як за власне життя. Але 120 тисяч гривень на її покупку збирали цілою родиною майже 15 років. У мене дітей не було. Ти, що могла, її старалася. Всі разом збирали. Всі разом збирали. Як довго? Ну, представте таку суму грошей, як я ніде не працюю. Я по догляду за мамою получаю 3-4 гривні допомоги. Десь коло 160 тисяч. Цей ремонт все стоїть. Коло 160 тисяч. Машину вже не врятувати? Машина просто вигоріла. Просто вигоріла. Встановити нові вікна поки можливості немає. Сусід Антон допомагає, як може. Приніс свої старі скло та рами. Міняємо, бачите, за старих робимо двох, одно і таке інше. Коли на місце події приїхали пожежники, автомобіль уже догорав. Він обладнаний газовою установкою, яка могла вибухнути. Це могло б спровокувати займання одразу двох будинків поблизу. Чоловіку оголосили про підозру за двома статтями – умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу та погроза вбивством. Суд йому обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на срок 2 місяці, це доки триватиме досудове розслідування. Як вдалося встановити слідчим, на момент вчинення злочину він перебував в стані алкогольного сп'яніння. У його крові була 1,3 проміли алкоголю. Як повідомили правоохоронці, раніше чоловік уже сидів за ґратами за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. І лише в листопаді минулого року вийшов на волю. Наразі 58-річний дебошир перебуває під вартою.